Випрати і висушити речі, помитися та зігрітися на передовій. Благодійний фонд «Рій» та вірні Української греко-католицької церкви придбали для захисників мобільний лазне-пральний комплекс. Збирати кошти розпочали благодійний фонд «Рій» та парафія Покрова Пресвятої Богородиці у Пирогові. До проєкту доєднались вірні Української греко-католицької церкви за кордоном. Сьогодні ми передаємо разом нашому війську мобільний лазне-банний комплекс, який вдалося купити за кошти небайдужих людей, а саме наших парафіян, парафії Покрова Пресвятої Богородиці у Пирогово, наших друзів, котрі також радісно відгукнулися розділити з нами цю збірку парафії в місті Таліні та Тарту в Естонії, та парафію в місті Хельсінкі в Фінляндії, та парафії в місті Гетафе в Іспанії. Разом нам спільно вдалося зібрати необхідну суму і придбати такий важливий комплекс для наших захисників, наших військових, котрі будуть користати його і мати добре моральне психологічне здоров'я, щоб нас захищати. Комплекс – це своєрідна лазня в окопі. Він оснащений електрикою та сантехнікою. Розміщений на причепі і тому мобільний. За один день ним може скористатися до 150 військових. Вашими збірками благодійний фонд «Рій» зміг укомплектувати контейнер в мобільно-лазне-пральний комплекс. Всередині знаходяться сушильні, пральні машинки, знаходяться душові. Це все дозволяє військовослужбовцям на передовій відновити свої сили після важких боїв. Даємо контейнер нашій частині. Загальна вартість комплексу – майже 450 тисяч гривень. Ключі від нього отримали військові однієї з частин, яка виконує свої завдання на сході країни. Хлопцям на передовій, які виконують бойові спеціальні завдання, треба тримати тіло і свою форму в чистоті. І завдяки тому, що нам подарують комплекс, наші військовослужбовці зможуть вчасно і прийняти душ, і освіжитися, і форму попрати, і тримати своє тіло. Ну і, як дивіться, благодійна організація, і душу в чистоті. Вже у перший тиждень травня комплекс почне служити українським захисникам на передовій. За Україні! Героям слава! Україна!